Одразу три відділення Миколаївської міської лікарні номер 3 отримали статус «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта». Цей проєкт запровадила Всеукраїнська асоціація «Служба організації інфекційного контролю», скорочено СОІК, спільно з Асоціацією медичних сестер України. Докладніше – Федір Бондар. Умови, передбачені проєктом «Чиста лікарня», не є чимось унікальним, навіть особливим. Все це прописано в наказах Міністерства охорони здоров'я. Інша річ, що далеко не всі медичні заклади вже готові виконати ці накази. Готові не лише матеріально, а й, так би мовити, морально. Более 3000 отделений, лечебных учреждений разных регионов страны участвуют в данном проекте. Однако только 154 лечебных учреждений получило данный статус. Радует то, что Николаевская область начала участие в данном проекте. И сегодня уже 5 наград получили наши больницы. Третя міська лікарня має 20 клінічних та 5 діагностичних відділень. Працюють тут понад 700 фахівців. Надають ургентну та планову допомогу для пацієнтів з міста і області. Мають 390 місць для стаціонарного обстеження та лікування. Нам було дуже приємно отримати таку високу награду від незалежної асоціації Служби організації інфекційного контролю СОІК. Они имеют комплексную программу по борьбе с внутрибольничной инфекцией. И больные, которые находятся в третьей городской больнице и в таких отделениях, они находятся в безопасности. И в безопасности работа сотрудников. Потому что все места рабочие оборудованы диспенсерами, антисептиками и современными медсредствами. Три відділення цієї лікарні вже отримали почесний статус. Четверте – на черзі. Пройшло аудит. Цей високий статус відповідає європейським стандартам чистоти і гігієни. І повірте мені, ми не будемо зупинятися на цьому. Ми шаг за шагом будемо приєднатися до цього проєкту. І всі відділення в кратчайший строк пройдуть аудит. И третья городская больница будет иметь высокий статус «Чистая лікарня, безпечна для пацієнта». Раніше статус «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта» отримали Первомайська центральна районна лікарня та відділення інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Зацікавились і вирішили взяти участь у проєкті обласний протитуберкульозний диспансер, шпиталь інвалідів війни, обласна лікарня та Баштанська ЦРЛ. Завоювати це звання не так вже й просто. Спочатку відбувається гігієнічний аудит конкретного відділення. Представники Асоціації інфекційного контролю проводять курс лекцій та тренінгів зі співробітниками. І лише в тому разі, якщо заклад відповідає усім вимогам, він визнається чистою лікарнею, безпечною для пацієнта. До речі, цей статус не безстроковий. Рівно за рік у відділеннях відбудуться перевірки. І якщо виявиться, що вони не дотримуються необхідних норм, їх можуть позбавити звання чистої лікарні. Також асоціація СОІК реалізує низку інших суспільно важливих та просвітницьких проєктів, зокрема в освітніх закладах. Асоціація інфекційного контролю не зупиняється на сьогоднішній день тільки на лікарнях. Сьогодні є проєкт «Чиста школа, безпечна нація». І в Миколаєві ми провели ряд лекцій для учнів з лекціями про те, як потрібно мити руки, як це важливо, наскільки важливо бактерії, які потрапляють через руки до нас в організм. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.